До нас завітав Олег Котов, керівник проєкту «Миколаїв Громадський» громадської організації «Миколаївський дослідницько-аналітичний центр». Вітаємо вас. Здравствуйте. Сьогодні поговоримо про події, співорганізатором якого і керівником проєкту ви є. Хотілося б детальніше про неї дізнатися, коли і де вона буде проходити. 14 числа, в эту субботу, на Соборной будет проходить ярмарка громадских организаций «Миколаїв Громадський». Это акция, которая будет объединять громадские организации, которые работают в городе Николаеве. Цель ее – это объединить громадские организации, познакомить их между собой и ознакомить с работой громадских организаций жителей нашего города. Які громадські організації стали учасниками вашого проекту? Ну, у нас 15 организаций в данный момент подали заявку и подтвердили ее. Ну, всех так сразу же не скажу, но это и Проактив Николаев, и Восход со своим проектом «Батарейка в утиль», и «Врачи-клоуны», и «Усмешка дитини», «Зоофеникс», ну и другие, то есть их, я же, Чи 15. можна ще стати вашим учасником, чи проходить ще реєстрація, чи вона вже закрита? Нет, регистрацию мы уже закрыли, потому что необходимо было подготовить и баннеры, и другую рекламную продукцию. Просто по техническим причинам не смогут быстрее это напечатать, так как все уже проходит завтра. Також хотілося б дізнатися, яка програма вашого проекту для того, щоб це для глядачі, які, можливо, захочуть завітати, чи зможуть завітати звичайні люди, дізнатися про роботу цих організацій, детальніше про них дізнатися і завітати до вашого проекту. Конечно, смогут. Мы будем находиться с 13 до 17 напротив Каштанового сквера. Там будут стоять наши палатки. Будут на каждой палатке баннер, какая-то организация. Внутри палатки будут представители организации, их рекламные листовки, флаера. Внутри палаток будет проходить презентация каждой громадской организации. Кроме этого, мы готовим такие сюрпризы. Это будут всевозможные конкурсы с призами, которые будут проходить перед палатками, которые будут привлекать, ну, внимание к нам, чтобы люди подходили и участвовали. Як взагалі виникла ідея створити такий проект і все ж таки об'єднати громадські організації нашого міста? Ну, как бы задумывались очень давно, потому что организаций громадских очень много в городе, а каждый, ну, как получается, копошится вокруг себя. И мало идут на контакт друг с другом, потому что не знают. То есть поэтому решили все-таки объединить, потому что мы делали предварительное собрание на прошлой неделе, оказалось, у очень многих одинаковые цели. И есть где посотрудничать, есть где поделиться кому-то опытом, кому-то волонтерами. Поэтому, ну, я думаю, что из этого будет только плюс всем. Плюс для учасників вашого проекту у тому, що вони можуть поспілкуватися, знайти якусь взаємодопомогу, зробити партнерство. А ось для тих, хто стане глядачем вашої ярмарки, в чому для них плюси, що вони можуть взяти з цього проекту? Ну, в городе очень много активных людей, но не каждый знает, где ему приложить свои усилия, не знает, может быть, что уже есть люди, организованные под этой эгидой, поэтому люди могут прийти, посмотреть, с кем они единомышленники, либо вступить в члены громадской организации, либо стать просто активистами. То есть, ну, здесь, я думаю, плюс для всех. А чи буде якийсь майстер-клас, чи, можливо, якась розповідь про те, як створити громадську організацію, певний алгоритм, щоб людей, які тільки планують створити свою організацію, могли отримати від вас поради, як від вже профі? Ну, я думаю, у нас будет там громадская организация «Ты же юрист». Я думаю, что девочки смогут дать такую консультацию. Розкажіть, будь ласка, про команду, яка організовувала цей проект, тому що і скільки взагалі по хронометражу воно зайняло? Ну, команда здесь. Сам этот проект мы организовывали и при поддержке городского управления культуры. Юрий Любаров оказал очень большую поддержку. Показали поддержку многие предприниматели нашего города. Есть несколько западных доноров. Вот. Но все это микрогранты. То есть здесь больше это все-таки работа, какие-то вот услуги, поддержка в таком ключе. Заняло это все, но активная фаза заняла порядка 3 недель. До этого как бы это все было в стадии написания, разработки. Хотілося б дізнатися про ваших учасників, наскільки те, що ці громадські організації і їх учасники досить активні, в це ми віримо, це ми знаємо з їх роботи. А ось наскільки активно вони долучалися до проекту, наскільки активно готові взаємодіяти один з одним? Ну, здесь ситуация неоднозначна. Были организации, которые приняли
этот проект на ура, были такие, кто просто отказался, сказал, что нам это не интересно. То есть есть, даже среди активистов, есть и оптимисты, и пессимисты. То есть кто-то сказал, я не верю в этом смысле, а кто-то сказал, да, вперед. Чи плануються ще такі проекти, продовження, можливо, на гарному прикладі, подивившись на те, як співпрацюють зараз громадські організації, які долучилися до вашого проекту, чи зможуть інші організації також приєднатися вже у наступних проектах, у наступних циклах? Ну, останавливаться ми не плануємо. Я думаю, що опит, звісно, перше проведення покаже, наскільки це результативно, але в успіх ми віримо. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І ще раз хотілося б повідомити нашим телеглядачам, коли і де буде проходити ваш проєкт. І також можна сказати навіть слова запрошення, чому вони мають завітати саме до вас. Я ще раз приглашаю всіх жителів міста Миколаєва завтра, в суботу, 14 числа, на Соборне. Приходіть, посмотрите і активно участвуйте. Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Нашим телеглядачам я нагадую, що до нас завітав керівник проєкту «Миколаїв громадський» громадської організації «Миколаївський дослідницько-аналітичний центр» Олег Котов.